Вітання телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Інна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Сьогодні говоримо про те, що на Хмельниччині вже сформований і почав роботу обласний штаб, який координує роботу та розробляє інструменти щодо стягнення аліментів. Про те, як на Хмельниччині стягуватимуть аліменти зі злісних неплатників, говоримо сьогодні у цій студії. Наші гості – Юрій Кушнірук, заступник начальника управління, начальник відділу організації та контролю за виконанням рішень управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області, та пані Олена Купчишина, завідувач сектору аналітики та статистики управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Рада вас вітати. Про те, як відбулося перше засідання штабу і які інструменти були напрацьовані, знає наша знімальна група. Зараз давайте подивимося про це у сюжеті і розпочнемо розмову у цій студії. До 1 червня алгоритм дії на місцевому рівні нового законодавства планує розробити обласний штаб з організації роботи по стягненню аліментів, каже начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. З 5 основних інструментів 4 вже працюючих. Поки що недопрацьований інструмент щодо позбавлення прав, але ми почули, сьогодні ми вирішили це питання поки що на обласному рівні, і воно вже ми запускаємо його в такому форматі. Важливо, що дійсно ці люди, які будуть виконувати закон, фактично вперше зустрілися в такому форматі, і кожна проблема буде вирішуватися індивідуально. Постанови про тимчасове позбавлення водійських прав одночасно надсилатимуть злісним неплатникам і у поліцію краю. Їх вноситимуть у єдину інформаційну базу. Нині в області аліменти сплачують понад 19 тисяч осіб, більше половини з них добровільно. 2180 боргують понад півроку. Саме їм, згідно із новим законодавством, направлено постанови про посилену відповідальність. Боржників, котрі не мають постійної зайнятості, примусово відправлятимуть на громадські роботи, каже начальник Хмельницького міськрайонного відділу з питань пробації Андрій Данілов. Година суспільних робіт коштуватиме 22 гривні 40 копійок. Він буде працювати 8 годин робочий день без права на отримання на заробітну плату. Наша служба буде встановлювати контроль за ним, за підприємством, і будуть відраховуватися години, там від 120 до 240 годин громадських робіт. Ці кошти будуть направлятися в виконавчу службу, державну виконавчу службу, а там вже буде видно розподілення. У грудні, коли новий законопроект був ухвалений у першому читанні, журналісти нашого каналу провели у Хмельницькому спільний рейд з держвиконавцями. За дверима цієї хмельницької квартири тиша. Чоловік заборгував на утримання дитини майже 40 тисяч гривень аліментів. Я так розумію, що він на роботі, певний період даний боржник він сплачував аліменти, але в силу свого, скажімо так, важкого матеріального стану він перестав трохи сплачувати аліменти. А тут нас зустріли агресивно. Півроку тому мешканець цієї квартири повернувся із місць позбавлення волі. Аліменти – це камера взагалі. Заходьте, будь ласка. Нашому місці камери нужні. Так, ні. Я сплачую, то що, мені придивити ці якості? Покажіть, в нас... Ну, то сходьте камеру. На даний момент у нас у вас є заборгованість. В сумі 32 678 гривень. Боржник надавати пояснення по допущенню заборгованості відмовився, підписувати будь-яких процесуальних документах відмовився. Під час перевірки майнового стану було встановлено, що в боржника немає майна, на яке можна звернути стягнення, виходячи з положень закону України про виконавче провадження. На Хмельниччині дані про боржників вноситимуть у єдиний реєстр злісних неплатників аліментів, який має запрацювати до кінця року. Для наших телеглядачів нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви бачите телефони на ваших екранах, тому долучайтесь до розмови, якщо у вас є питання. А ми давайте більш детально поговоримо про те, що ми тільки що бачили у сюжеті. Віктор Худняк, начальник управління юстиції у Хмельницькій області, в сюжеті розповів про 5 основних інструментів, 4 з яких зараз працюють. Що це за інструменти, пане Віктор? Хочу повідомити, що українським законодавством гарантується право дитини на належне матеріальне забезпечення. Одним з видів такого забезпечення, у разі якщо батьки розлучилися, є стягнення аліментів, яке передбачено Сімейним кодексом України. 6 лютого 2018 року набрав чинності закон, який істотно посилює відповідальність неплатників аліментів у разі їх ухилення. Зокрема, це
У разі, коли боржників заборгованість перевищує 6 місяців, державні виконавці мають право обмежити боржника у праві виїзди за межі України, позбавити його права керувати транспортним засобом, права полювати, а також використовувати вогнепальну та іншу мисливську зброю. Також боржник після набрання чинності цим законом не може забороняти дитині у разі наявності заборгованості для виїзду йому дитині за кордон. Також Міністерством юстиції України було передбачено під егідою Міністерства юстиції було прийнято також зміни до Кодексу про адмінправопорушення, де передбачено такий вид адміністративної відповідальності, як соціально-корисні роботи. Тобто, коли боржник ніде не працює і не має можливості сплачувати аліменти, державний виконавець складає на нього протокол про адміністративну відповідальність і за рішенням суду йому присуджуються ці соціально-корисні роботи від 120 до 240 годин. А що це за п'ятий інструмент, який ще в нашій області не працює? В даному випадку Віктор Анатолійович говорив про позбавлення права керувати транспортними засобами. Але на засіданні штабу регіонального це питання було узгоджено. Ми з'ясували, куди нам направляти постанови. Питання було вирішено і на даний час вже починає працювати. Тобто Подолян вже фіксують тих, хто... кому заборонять керувати автомобілем, тобто ця робота вже ведеться. Так? Розкажіть тоді, хто ж такий злісний неплатник? Чи розмежовує взагалі закон людину, яка там тимчасово не платить аліменти, не сплачує, чи той, хто злісний неплатник, це з якого терміну вважається, чи з суми? Як це? Взагалі, законом України про виконавче провадження, особа, яка зобов'язана сплачувати аліменти, в неї такий процесуальний статус, воно називається боржник. Злісним боржником особа, яка повинна сплачувати аліменти, стає, коли вона не сплачує 3 місяці аліменти. Фактично, після цього вона вноситься до єдиного державного реєстру неплатників аліментів. Також з того моменту державний виконавець може вживати заходи щодо звернення, стягнення на майно боржника з метою погашення заборгованості. Також передбачено відповідальність, особливо ці нові постанови, які новим законом введені, можуть застосовуватись до боржників, заборгованість яких перевищує 6 місяців. Тобто, у разі з моменту відкриття виконавчого провадження, якщо особа 6 місяців не сплачувала аліменти, до неї можуть застосовуватись оці вказані обмеження, які нові прийняті. Також у разі наявності заборгованості понад 6 місяців, стягувачі по аліментах мають право звертатися до правоохоронних органів про притягнення даних осіб до кримінальної відповідальності. Дякую, поки що, пані Юрій. Пані Олена, маємо цифру. 2 мільйони гривень боргів, які погасили неплатники аліментів за 10 днів. Так, наскільки я зрозуміла. Це взагалі багато чи мало? Чи є з чим порівнювати? Чи можемо ми говорити про ефективність тих дій, які зараз... які зараз ведуться для того, щоб злісні неплатники все ж таки розраховувались боргами? Так, звичайно. Після того, як закон набрав чинності, спостерігається деяка активізація щодо погашення заборгованості по сплаті аліментів. Хочу відмітити, що на сьогоднішній день на виконанні в органах Державної виконавчої служби області перебуває більше 19 тисяч виконавчих проваджень даної категорії. І ці аліменти сплачуються більше як на 21 тисячу дітей. В тому числі також у нас біля 200 осіб, які сплачують аліменти, це жінки. Більша половина осіб, які сплачують аліменти, роблять це самостійно. І це досить позитивно, тому що вони щомісячно, періодично приносять державним виконавцям квитанції про сплату, або ж стягувачі повідомляють про те, що сплачуються аліменти щомісяця. Також у нас 5 тисяч виконавчих... Пані Олена, я вас переб'ю на хвилинку, але все ж таки, якщо взяти оцих 2 мільйони,
то це багато? Чи яка ефективність була, там, до прикладу, тиждень-два чи минулого року, щоб ми могли порівняти? Хочу зазначити, що протягом 2018 року державними виконавцями області стягнуто більше 16 мільйонів гривень на утримання діток. Але особлива така активізація цього процесу почалася з моменту запровадження в дію закону. Тому що оці механізми, які наразі запроваджуються, є досить ефективними. І це процес свідчить і ті суми, які сплачуються одноразово нашими боржниками. Так, до прикладу, в Віньковецькому районі одноразово боржником було сплачено 198 тисяч гривень заборгованості. За один раз 198 тисяч погасив боржник. В Кам'янець-Подільському 52 тисячі. Відповідно, в Шепетівському районі було сплачено 26 тисяч. Аналогічну суму було сплачено також і в Новоушицькому районі, і в Хмельницькому районі був випадок погашення такої значної суми заборгованості. Тобто дуже таки активно почали сплачувати аліменти. Приходять до органів державної виконавчої служби не лише ті особи, які мають платити аліменти. Приводять своїх дружин. Ось вони якимось чином домовляються про погашення оцієї заборгованості. Тобто робота досить таки активно ведеться. Ця робота також ведеться так настільки активно завдяки засобам масової інформації, які допомагають нам поширювати цю інформацію. Тобто хотіла ще зазначити стосовно тої кількості документів виконавчих, які стосуються осіб, які заборгували сплату аліментів більше 3 місяців. Давайте ми це ще наочно покажемо. У нас є інфографіка, прошу режисера вивести на екран, а ви прокоментуйте, пані Олена. От ми бачимо особи, що мають заборгованість. Так, 9 тисяч... 19 тисяч 39 тисяч, це загальна, це так? Це загальна. З них 15 тисяч в нас сплачують або самостійно, або утримання проводиться із заробітку, або інших доходів, які вони отримують. А також в нас є 3731 одне рішення, де є заборгованість понад 3 місяці. І всі ці особи, інформація щодо цих осіб знаходиться в реєстрі боржників. Ось так ми ще по-іншому називаємо це дошка ганьби. Ось, і також в нас є 2180 документів, по яких заборгованість допущена більше 6 місяців, і 1652 документа, де заборгованість складає понад рік. Тобто людина умисно не сплачує аліменти протягом досить таки тривалого часу з тих чи інших причин. Також в нас є інформація, яку ви надали, щодо тих кількості тих осіб, які вже до яких застосовують обмеження. Так? Так. Давайте подивимося цю інформацію, ви прокоментуйте. Хочу відмітити, що протягом 10 днів ми проаналізували таку інформацію і встановили, що виконавцями області було винесено 1031 постанову про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві виїзду за межі України. Також було винесено 877 постанов про обмеження боржника у праві керувати транспортними засобами, 890 постанов про обмеження боржника у праві користуватися зброєю, пристроями для відстрілу патронів. І таку ж саму кількість було винесено постанов щодо обмеження боржника у праві полювання. Відповідно, ці постанови було, облік цих постанов було проведено за 10 днів. Ці постанови постійно, щодня виносяться державними виконавцями. Вони зобов'язані їх винести в разі наявності заборгованості понад 6 місяців. Це їх прямий обов'язок, тому враховуючи таку кількість неплатників аліментів, це трошки в часі в нас буде продовжуватись. Також хотілося б відмітити, що
всі постанови, які були винесені, наприклад, тиждень назад, вони набувають чинності через 10 днів, тому що ми ці постанови, тобто державні виконавці, постанови направляють на адресу сторін, ознайомлюємо обов'язково боржника про наявність такої постанови. І після того, як постанова набуде чинності, така постанова буде відправлятися для виконання у відповідні органи, в тому числі і щодо і до органів поліції, і до органів лісництва, там, де буде обмеження полювання. Ось. Тобто механізми напрацьовуються, і вони будуть досить таки дієвими. Пане Юрій, от ми дивимося, що цифри різняться, так? Ми можемо говорити про те, що з такій кількості осіб вже відмовлено у там, до прикладу, виїзді за кордон. Чи ми можемо говорити про те, що в залежності від того, скільки людина боргує, різні санкції починають діяти? Згідно закону, фактично державний виконавець зобов'язаний винести по кожному судовому рішенню, по кожному виконавчому провадженні всі цих 4 постанови. На сьогоднішній день, так як вже сказала Олена Олексіївна, дані постанови знаходяться на стадії набрання чинності. Тобто вони винесені, але ми їх направляємо сторонам, боржникам, і в них є 10 днів для оскарження. Тобто після того вже дані постанови будуть направлені в прикордонну службу, в національну, в органи Нацполіції, до органів лісового господарства, які здійснюють контроль за полюванням. На сьогоднішній день більше постанов по обмеженню виїзду, оскільки на сьогоднішній день дуже багато осіб виїжджає за кордон. Тому, тобто ця статистика вже змінилася? Так, на сьогоднішній день вона змінилася і набагато більше. Дякую, пане Юрію. Ми маємо на зв'язку телеглядача. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Ваше я питання. Я хотіла запитатися, чоловіки ви присудили платити 30% заробітної плати. Скільки він повинен зараз платити від мінімальної? Дякую, ми почули ваше питання. Я хочу відповісти на це питання. З 8 липня 2017 року були внесені зміни до Сімейного кодексу України, відповідно до яких мінімальний розмір сплати аліментів є 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Тобто з того періоду ваш чоловік зобов'язаний сплачувати аліменти в розмірі 50%. Для цього додаткових будь-яких рішень не потрібно. А якщо людина не платить, все ж таки, за якихось причин, що тоді? Або вона не має можливості, до прикладу, заплатити, маючи скрутне фінансове становище? Нараховується заборгованість по сплаті аліментів, і ця заборгованість вже відноситься до середньомісячної заробітної плати по певному регіону. Наприклад, по місту Хмельницькому 1/4 складає 1500 гривень. Ось, відповідно, на двох дітей це буде складати десь біля 2000 гривень на місяць. І виходячи з цієї суми, державний виконавець буде нараховувати заборгованість щомісяця. Так, але борг є, але він не сплачує. Є такі випадки, коли з об'єктивних причин особа не має можливості фінансової заплатити аліменти. От в даному в таких випадках буде використовуватися цей новий захід примусу, який був внесений зміни до кримінального кодексу про адміністративні правопорушення, а саме соціально-корисні роботи. Фактично, виконавець буде складати адміністративний протокол, направляти його до суду. За рішенням суду, суд вже буде призначати йому від 120 до 240 годин соціально-корисних робіт. І особа буде ці години відпрацьовувати в територіальній громаді. Вона буде направлятися в територіальну громаду. Там будуть визначатись перелік робіт, які вона буде виконувати. Це від прибирання кладовищ, підмітання вулиць. Особа в день може відпрацьовувати до 8 годин. За цих 8 годин вона не буде отримувати взагалі нічого. Всі кошти, які вона їй нарахують, будуть перераховуватись на органи державної виконавчої служби для скерування для стягувача по аліментах. А якщо людині присудили саме оці
Соціально корисні, да, роботи, а вона не з'являється до такої. Фактичний контроль за відбуванням цих соціальних корисних роботів буде займатися сектор кримінально-виконавчої інспекції і буде контролювати виконання цих соціально корисних робіт. Однак, якщо є різні категорії осіб, які ухиляються і будуть ухилятись від цих соціально корисних робіт, Кодексом про адмінправопорушення передбачено, що у разі їхнього ухилення за поданням кримінально-виконавчої інспекції ці соціальні корисні роботи будуть замінені йому на адміністративний арешт. Тобто кожних 15 годин невідпрацьованих буде йому замінений на одну добу адміністративного арешту, але не більше 15 діб. Тобто людину просто можуть посадити за грати, якщо вона. Так. А якщо людина не може відпрацювати, тому що має або там фізичні вади, або вона є там алко- чи наркозалежною людиною? Ну, алко- і наркозалежність фактично не забороняє людині працювати. Тобто, якщо ти вживаєш алкоголь, ти не можеш... Відповідальність мусиш нести. Да. А якщо людина фізично обмежена? Ну, в даному випадку це буде вирішувати суд, присуджувати і соціально корисні роботи. Якщо є фізичні вади, значить вона отримує якесь пенсійне забезпечення, тому відрахування аліментів буде проводити з його пенсійного забезпечення в розмірі 20%. Тому... Дякую. Дякую, пане Юрій. В нас є на зв'язку глядач. Добрий вечір, ваше питання. Алло. Ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, я от виконавча служба там є, от заступник начальника, я дитина війни. Мені 78 років. Коли я получу ті гроші? Там, щоб... Дякую. Ми почули ваше питання. Я перепрошую, але сьогодні в нас тема... трішки інша, тому давайте до неї повернемося. Отож, давайте поговоримо ще про те, якщо на даний час людина знаходиться за кордоном, от її немає, і вона не сплачує аліменти. Які дії тоді виконавча служба? Ну, фактично, будь-яких заходів до особи, яка знаходиться за кордоном, ми вжити не можемо. Ми будемо чекати, поки вона повернеться, але вже в подальшому вона виїхати не зможе, поки не розрахується повністю з тим боргом по аліментах. Я хочу додати стосовно цього. Сплачують аліменти до досягнення дитиною певного віку. Як правило, це 18 років. Але при наявності цієї заборгованості, якщо, наприклад, за кордоном, і ця заборгованість залишається. Тобто до того моменту, поки вона не буде погашена, ці документи будуть на виконанні в органах Державної виконавчої служби. А якщо людина не платила аліменти, а дитині вже є 18 років, вона все одно зобов'язана? На все одно залишається цей обов'язок. Угу. Дякую. Про те, як до закону поставилась чоловіча половина батьків-одинаків і чи вважають його ефективним, ми запитали у Олександра Мазура, голови громадської організації об'єднання батьків-одинаків України. А коментар віддав нам телефоном, давайте послухаємо. Теперішні зміни в законодавство я підтримую 2 роками і був ініціатором цих змін. Чому? Тому що вважаю, що людина, яка дала життя дитині, вона має нести за неї повну відповідальність і забезпечити його до повноліття. Якщо хтось ухиляється від цього, то держава має зробити все можливе, щоб заставити такого батька чи матір сплачувати аліменти. І мої були ініціативи вплоть до кримінальної відповідальності за ухилення від сплати аліментів. Є різні матері і батьки, і з різних причин вони не сплачують аліменти. Хтось хворий, хтось інвалід, хтось ще щось. Тобто держава не має, ми не маємо, не повинні прирівнювати всіх однаково під одну гребінку. Ми повинні розбиратися, в чому проблема і чому людина не сплачує. Але якщо у людини є з чого сплачувати, а вона намисно ухиляється від сплати аліментів, ну я вважаю, за це має бути навіть кримінальна відповідальність. Закон будь-який буде ефективний тільки в тому разі, якщо будуть механізми реалізації цього закону. Як прокоментуєте? Ну, хочу повідомити наступне, що відповідно до 164 статті Кримінального кодексу
передбачено кримінальна відповідальність за злісне ухилення від сплати аліментів. Дані справи, згідно кримінально-процесуального кодексу, є справами приватного обвинувачення і порушуються виключно за заявами стягувачів. Тобто особи, яким боржники не сплачують аліменти, можуть звернутися до правоохоронних органів, написати заяву про ухилення від боржника від сплати аліментів. Правоохоронні органи зобов'язані внести цю заяву до ЄРДР і проводити кримінальне провадження, порушувати кримінальне провадження і проводити слідство. Дякую, пане Юрію. Ми знаємо, що вже в нас діє єдиний реєстр саме боржників. А розкажіть, будь ласка, що це таке і як він працює насправді. А в нас також ми хочемо показати, як він працює телеглядачам. Прошу режисерів вивести на екран. Ось ми бачимо єдиний реєстр боржників. Розкажіть, пані Олено, що ми маємо тут? Вже більше року в нас функціонує на сайті Міністерства юстиції єдиний реєстр боржників. До цього реєстру було 6 лютого цього року включено ще один розділ, в якому можна знайти перелік боржників, які заборгували сплату аліментів понад 3 місяці. Тобто зараз ми бачимо пошукову, так? Так, бачу перелік. З лівого боку можна побачити розділ, в якому є перелік цих осіб. Зараз ми попросимо режисера показати нам цей перелік. Скільки наразі там в цьому переліку є більше 160 тисяч. Цей реєстр працює в межах України. В цьому реєстрі є вже 3731 особа, яка проживає в межах Хмельницької області. Ось ми бачимо вже сам перелік. Можна пошук. Знайти особу можна шляхом введення прізвища, ім'я, по батькові. Там є дві пошукових операції – це прізвище, ім'я, по батькові і дата народження боржника. Також можна знайти інформацію щодо органу Державної виконавчої служби, в якому знаходиться на виконанні дане рішення суду. Також там є контактні телефони, куди можна подзвонити, зателефонувати і запитати, яка сума заборгованості, і відповідно її погасити. Я також вважаю, що це досить дієвий механізм, тому що таким чином можна вплинути на суд наших боржників. Дякую, пані Олена. Пане Юрій, скажіть, а коли і куди потрібно звернутися людині, яка вважає, що аліменти сплачуються невчасно, або це по факту, або для уточнень, можливо, коли в людини є питання? Особи, які сплачують аліменти, якщо їм для потрібно якісь вирішити питання, їм потрібно в першу чергу звернутися до свого виконавця, до якого на виконанні перебуває це виконавче провадження, в той відділ Державної виконавчої служби. В разі, якщо там питання не можуть вирішити, то можете звертатися до управління Державної виконавчої служби, яке знаходиться за адресою місто Хмельницький, Тернопільська, 13/2, можете зателефонувати за номером телефона 66 50 82. Вам завжди нададуть консультацію, допомогу, щоб вирішити. Будемо намагатись вирішити всі питання, які виникають. А до 1 червня ще якісь нові інструменти будуть впроваджуватись в області? Ну, на сьогоднішній день, згідно з доручення заступника міністра юстиції, було і наказом начальника головного територіального управління юстиції було сформовано регіональний штаб по координації дій по стягненню аліментів на території Хмельницької області. Також планується створення мобільних груп, які будуть залучатися працівники головного управління юстиції, територіальних відділів ДВС для масштабного виїзду і стягнення цих аліментів. Тобто злісні платники можуть очікувати дзвінок у двері від працівників? Від працівників юстиції це буде обов'язково. Також планується до кінця місяця, не знаю, чи встигнуть, мобільна група має приїхати з Міністерства юстиції для роботи у Хмельницькій області. Дякую, пане Юрій, що підсумували. В нас на сьогодні все. Дякую телеглядачам за увагу, вам, шановні гості, за ту інформацію, яку ви нам сьогодні надали. До наступних зустрічей у темі дня на каналі «Поділля Центр».